Друзі, всім привіт! Ми починаємо серію наших відеороликів, присвячених TAMZU Kubernetes Grid Multicloud (TKGM). І почнемо нашу подорож з деплойменту Bootstrap машинки. Деплоймент TKGM починається, в принципі, з деплойменту Bootstrap машинки, ну і далі підготовка всієї інфраструктури. Сьогодні ми поговоримо лише про підготовку Bootstrap-машини, тобто інсталера нашого. Ну і в подальших відео, відповідно, розгорнемо інфраструктуру, підготуємо її і спробуємо задеплоїти менеджмент-кластер, ну і після цього, відповідно, workload-кластер і якийсь контейнер, наприклад, Nginx, щоб перевірити, що все у нас працює. Для деплойменту Bootstrap-машинки нам необхідна якась Ubuntu. В моєму випадку це чиста Ubuntu 22.04. І на ній зараз взагалі нічого немає, це свіжа інсталяція. Ця машинка має мати доступ до від-центру і в нашому випадку має дозволяти доступ до нашого робочого столу, звідки ми будемо запускати в подальшому браузер для підключення до веб-інтерфейсу інсталера. Відповідно, в мене є Ubuntu, на якій є одна мережева карта з IP-адресою, яка доступна мені зараз з моєї робочої станції. На даний момент на цій IP-адресі нічого не висить, і нам потрібно сюди розгорнути інсталер. Для інсталеру, для створення Bootstrap машинки, першим ділом ми, як завжди, апдейтнемось. І почнемо з встановлення необхідних нам базових пакетів, які необхідні нам для того, щоб взагалі Bootstrap запустити. Почнемо з інсталяції базових пакетів, CA-сертифікат, Curl і GPG-шку. Встановлюємо наші пакети і після встановлення додаємо кейрінги від VMware. VMware по замовчуванню репозиторію в Ubuntu немає, відповідно нам його потрібно додати. Скачуємо кейрінг і паблік ключі для сайта VMware, для репозиторію VMware. Додаємо відповідний запис в source list Apto і робимо апдейт. Перевіряємо, що все в нас підтягнулось. Бачимо репозиторій Google APIs TAMZU CLI VMware-ський підтягнувся. І тепер ми можемо встановити перший пакет, який нам потрібен для Bootstrap машинки. Це TAMZU CLI. Він у нас з цього репозиторію відповідно підтягується. Крім TAMZU CLI, нам необхідно також підтягнути пакети Docker. Bootstrap машинка буде розгортати на собі першочерговий менеджмент кластер. Тобто на цій Bootstrap машинці у нас буде розгорнут kind, в якому буде розгорнуто kind кластер, і в цьому kind кластері буде запускатись попередньо менеджмент кластер. Після того, як ми запустимо інсталяцію, після того, як ми введемо всі параметри і розгорнуться додаткові віртуальні машини вже на vSphere, вже на vCenter, відповідно, менеджмент кластер мігрує з даної Bootstrap машинки на менеджмент кластер, який буде розгорнуто вже на vSphere, на vCenter. Відповідно, встановлюємо Docker, підтягуємо, знову ж таки, ключі до репозиторію Docker. Ключі в нас тягнуться з невідомими нам параметрами доступу, тому ми їх відразу міняємо. Знову ж таки, додаємо репозиторій в source list, в даному випадку в docker list ми його закинемо, і робимо апдейт. Бачимо, що в нас додався репозиторій docker.com, все окей, з нього тягнеться. Тепер ми можемо встановити сюди відповідно docker. Додаємо пакети докеру, підтверджуємо інсталяцію
І чекаємо, поки це все встановиться. Після встановлення докеру нам необхідно буде ще дотягнути декілька утиліт для того, щоб працювати з консолью Tanzu. А ці утиліти нам будуть необхідні в принципі для роботи з Tanzu. Вони стосуються не лише Bootstrap машинки, не лише інсталеру, а взагалі роботи з Tanzu CLI. Тому якщо ми плануємо в подальшому використовувати цю машинку для Tanzu CLI, окей, тут залишаються ці пакети. Якщо ми плануємо використовувати для доступу до Tanzu CLI якусь іншу віртуальну машину, або, наприклад, свою локальну робочу станцію, відповідні пакети доведеться встановити на кожну робочу станцію, звідки до Tanzu CLI буде доступ. Першим ділом додаємо групу VMware TKG в Tanzu плагін групи. Це ми формуємо групу з плагінів, які Tanzu буде встановлювати на нашу машину. Підтверджуємо, що ми погоджуємось з General Terms VMware. В Customer Experience програмі участвувати ми не хочемо. І просто підтягуємо інформацію про всі плагіни з сайту VMware, з Project Registry VMware.com. Бачимо, що у нас тут є 6 пакетів, 6 плагінів, і ці плагіни ми відповідно всією групою відразу і встановлюємо собі на машинку. Звертаю увагу, що встановлюємо ми це все через sudo, тому що Tanzu плагін і все інше нам потрібно буде, щоб працювало під рутом. Не під нашим аккаунтом, а саме під рутом, тому що інсталлер менеджмент кластеру, інсталлер Bootstrap машинки ми будемо запускати також під рутом. Якщо ви не хочете запускати це все під рутом, відповідно, вам треба буде з докером трошки погратися і пододавати користувачів в докер-групу і дозволити користувачу, нашому в даному випадку це користувач куб, необхідно буде дати дозволи на використання докеру і використання kubectl. Встановили плагіни, перевіряємо, що вони встановилися, бачимо, що наші плагіни підтягнулись, статус installed, відповідно всі плагіни окей, у нас встановились. Тепер ми встановили зараз лише докер. Для того, щоб нам працювати з Tanzu, з Bootstrap машинкою Tanzu, нам необхідно, щоб Bootstrap машинка могла розгорнути десь першочерговий менеджмент кластер. Для розгортання менеджмент кластеру на Bootstrap машині використовується не Kubernetes, а Kind. Відповідно, Bootstrap машинка буде Bootstrap інсталлер буде створювати на цій машині Kind кластер і в Kind кластер деплоїти відповідні поди. Для того, щоб це було можливо, нам необхідно встановити пакет Kind. Викачуємо його з сайту Kind. Викачуємо сам пакет. Змінюємо права доступу для пакету, тому що качаємо його під користувачем. Переносимо утиліту kind в user local bin. І на цьому kind у нас, в принципі, встановлений. Тому що саме встановлення його не потрібне. Він качається відповідним бінарником і відразу можна ним користуватися. Переносимо ми його в bin kind для того, щоб він був у нас в системних змінних. Щоб ми могли kind використовувати як команду. Якщо ви залишите його в home, відповідно, працювати не буде, тому що ссылка буде йти завжди на вашу папку Home, а не команди kind з командного рядка. Скачали, встановили kind і, в принципі, основні команди, основні утиліти ми встановили. Але для роботи з Kubernetes, крім kind, нам необхідна ще консоль kubectl. Kubectl нам потрібен незвичайний. Звичайний kubectl працювати не буде взагалі. Тобто, якщо я зараз зроблю apt install kubectl або apt install kubernetes, працювати це не буде.
буде видавати помилку, яка помилка, я вже чесно не пам'ятаю, але будуть 100% помилки. І інсталер просто не зможе запустити необхідні нам команди. Kubectl нам потрібен від VMware. Качається він з сайту VMware в розділі Downloads в розділі Tanzu Kubernetes Grid. В Tanzu Kubernetes Grid є можливість скачати Kubectl відповідно під Windows, під Mac, під Linux. В моєму випадку це відповідний Linux пакет. Качаємо його і встановлюємо. Лінк на інсталлер статичний, тобто можна URL отримати на сайті Варі і відразу запускати його сюди. Авторизацію він не просить. Викачали пакет, розпаковуємо його, змінюємо права доступу, знову ж таки, тому що ми качали під нашим користувачем, а нам необхідно доступ для всіх. Встановлюємо цей пакет в свою систему і перевіряємо, що kubectl у нас встановився. Версія має бути VMware. Ми бачимо, що версія встановилась 1.27.5 з приміткою, що це VMware, це пакет від VMware. І відповідно TKG-кластер у нас також буде версія 1.27.5. В залежності від того, яку версію TKGM ви хочете встановити, яку версію менеджмент кластеру Kubernetes на менеджмент кластері ви хочете використовувати, такий пакет і викачуєте. В моєму випадку це буде останній на даний момент доступний пакет на сьогоднішній день. Відповідно, це 1.27.5. VMware не працює з останніми релізами Kubernetes. Тобто на сьогоднішній день останній 1.28, VMware працює з останнім стабільним пакетом. Тому буде мінус одна версія завжди. Kubectl у нас встановився, і тепер ми можемо запускати наш інсталлер. Інсталлер ми запускаємо через Tanzu Management Cluster Create, але в моєму випадку в мене використовується Ubuntu сервер, тобто графічного інтерфейсу у цієї системи в мене немає. Тому в команду Tanzu MC Create я буду передавати додаткові параметри bind і browser none. Команда bind і browser none дозволяє мені зробити біндінг мого веб-інтерфейсу MC Create на айпішник моєї віртуальної машини. 1613 це айпішник моєї віртуальної машини. Ось він. І browser none дозволяє мені запустити цю команду без відкриття браузеру. Якщо я запущу MC Create 2-UI без bind і без browser none, автоматично на віртуальній машині, на Bootstrap машинці запуститься браузер, відкриється консоль на localhost, і можна звідти ставити це все. Але працювати з віддаленою консолью, прокидувати VNC і так далі, мені, чесно кажучи, не подобається. Тому ми робимо біндінг веб-сервісу на якийсь наш рандомний високий порт, в моєму випадку це 4-5, і браузер None, відповідно, браузер відкриватись не буде. Запускаємо нашу консоль, бачимо, що перевірка пререквізитів пройшла, і сервіс UI доступен за наступним URL. Копіюємо цей URL, йдемо в браузер і бачимо, що відкрилась консоль інсталяції Kubernetes Grid Installer. Це і є наша Bootstrap машинка, це і є наш Bootstrap Installer, з якого в подальшому ми будемо запускати деплоймент на VMware vSphere і створювати менеджмент кластер на vSphere. Звідси також проводиться деплоймент на Amazon Web Services і Microsoft Azure, якщо нам необхідно туди задеплоїти також TKGM кластера. Це ми будемо робити вже в подальших відеороликах. А на сьогодні дякую. Якщо є питання, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.